Вітаю, шановні телеглядачі. Ми повертаємося до студії. Наш сьогоднішній спеціальний ефір присвячений конференції Курултаю кримськотатарського народу 6-го скликання. З нами в студії наш гість Сергій Громенко, історик, журналіст. І ми будемо обговорювати те, що насправді відбувається, в тому числі і на конференції Курултаю, а більше ми присвятимо цей блок значенню, усвідомлення значення Курултаю кримськотатарського народу, проведення цієї події для української політики по Криму. Серед тих питань, які планується сьогодні обговорити за зачиненими дверима, це виключення або принаймні певний осуд тих членів Меджлісу і Курултаю, які зрадили і пішли на співпрацю з окупантами. Потім необхідно, як сказав Мустафа Джемілєв, лідер кримськотатарського народу, визначитися з механізмами дії роботи, подальшої роботи Меджлісу кримськотатарського народу і Курултаю, а також необхідно подовжити повноваження Меджлісу, які сплили у вересні цього року. Тож, пане Сергій, от в мене до вас питання. Курултай кримськотатарського народу, який зараз відбувається, він названий, це не Курултай, це конференція. Ми бачимо, що приїхало, з одного боку, небагато людей, недостатньо для кворуму, тому що кворум складає щонайменше 160 осіб, а зараз делегатів, які приїхали з Криму, 73 по останніх даних, ще 120 делегатів. Це спеціально запрошені люди, серед них і Микола Полозов, відомий адвокат, і Клімент, очільник Української православної церкви Київського патріархату, вже тепер просто Української православної церкви в Криму. Тобто такі дуже визначні люди, які допомагають в боротьбі проти окупантів, але тим не менш, от 73 делегати, які приїхали, на ваш погляд, це багато чи мало? Ну, то насправді залежить від того, як ми будемо підходити до цієї події. З точки зору суто юридичної, безумовно, немає не тільки кворуму, немає навіть арифметичної більшості від членів Курултаю. З іншого боку, якщо ми розглядаємо це як виключно там політичне явище, то безумовно там 73 делегати – це майже стільки, скільки було делегатів в 1917 році на першому Курултаї, коли їх було 76. Тому розмір не завжди має значення. В даному випадку ми розуміємо, що теоретично там комісія Курултаю з підрахунку голосів може врахувати думки тих, хто не приїхав, але викладе свою позицію по голосуванням, наприклад, в письмовій формі. І спеціальною поштою їх надійшли. Теоретично це можливо. І тоді можна було би говорити про те, що є більшість, яка голосує так або інакше. В будь-якому випадку, незалежно від того, якої юридичної форми набуде визначення результатів цієї конференції, очевидно, що її проведення в Києві засвідчує дві надважливі речі. Надважлива річ номер один. Крим залишається під окупацією, і виїзд з нього навіть делегатів є затруднений, не говорячи вже про те, щоб там проводити Курултай, як би годилося. Надзвичайно важлива річ номер два, що кримськотатарський національний рух не помер. Він продовжує жити, хай навіть в умовах окупації, обмежень і еміграції частини лідерів на материкову Україну. І органи національного самоврядування продовжують працювати відповідно до їхнього внутрішнього регламенту. Поєднання цих двох надважливих речей дозволяє нам говорити про непересічну подію в контексті всього того, що відбувається на кримському напрямі української політики. За словами Мустафи Джемілєва, окупанти намагалися весь цей час скликати Курултай та переобрати Меджліс. Вже навіть була вигадана якась дивна форма Курултай мусульман Криму, який теж намагався скликатися. І, наскільки я розумію, справжні легітимні члени Курултаю, тобто обранці кримськотатарського народу, не приймали участі ні в якій кількості взагалі от в цих маріонеткових цих виставах. І от чи є це важливим, чи є це показовим? Що так, виїхало 76, це не є кворум, це не є навіть більшість, але 76 виїхали і приїхали до Києва, незважаючи на загрозу, і ніхто
не прийняв участь в курултаї кримсько-татарського народу під дулами окупантів. Чи є це показовим? Безумовно. Ну, тут слід, очевидно, згадати, що кілька людей з керівного складу Меджлісу і, очевидно, Курултаю все ж таки пішли на співпрацю з окупантами, інакше би питання про виключення їх з Меджлісу або про припинення їхніх повноважень взагалі б не піднімалося. Якщо це питання стоїть на порядку денному, значить хтось не витримав з тих чи інших причин тиску. Чи важливо це взагалі, от на ваш погляд, чи є це показовим фактом, що хтось не витримав? Ми знаємо, що 6 з 33 членів Меджлісу дійсно зрадили. Ну, бачите, я був би дуже здивований, це суперечило би і моєму особистому досвіду, і всьому знанню історичної науки людства за останні 1000 років, якби ніхто не перейшов на бік окупантів. Треба розуміти, що колабораціонізм – це є явище, яке вражає всі без виключення народи під окупацію, і навіть ті народи, які не потрапили під окупацію, теж можуть давати колаборантів. Натомість те, що їх все ж таки відносна меншість, їх менше половини, навіть якщо цих 6 осіб виключити зі складу Меджлісу, він не втратить свого кворуму і кваліфікованої більшості. Це означає, що кримсько-татарський народ зумів обрати собі до Курултаю, а потім з Курултаю зміг делегувати до Меджлісу таких людей, які в більшості своїй не повелися на обіцянки російської пропаганди і не піддалися на тиск. А те, що такий тиск буде, і те, що Росія буде далі створювати подібні організації, це абсолютно очевидно. Тому що, ви знаєте, є проміжна ухвала Міжнародного суду справедливості ООН, які говориться, що Росія зобов'язана у найближчий час відновити діяльність Меджлісу, який там був визнаний забороненою організацією. Очевидно, що Росія не піде на виконання ухвали в прямому розумінні цього слова, тобто вона не дозволить повернутися членам Меджлісу і проводити засідання, як це було до окупації. А чи спробує вона створити щось, якусь обман? Власне, про це йдеться. Залишається інший вихід, якщо вона не хоче публічно сваритися з Міжнародним судом і додатково накликати на себе санкції, це спробувати створити альтернативну систему Курултаю Меджлісу, і до цього насправді потроху йде. Тобто ми бачимо, що з'являються спочатку урядовці, а потім і депутати так звані від анексованого Криму після незаконних виборів, кримські татари. Паралельно до того, як створюються подібні організації національно-культурні українські, так само створюються і організації культурні кримсько-татарські. Ми бачимо, як проводиться духовний з'їзд, який вони називають Курултаєм, хоча Курултай – це питання не релігійне аж ніяк. Курултай – це виключно парламентсько-представницький орган народу, а не окремої її верстви, як то мусульманських служителів. І те, що там муфтій доокупаційний і післяокупаційний Міралі Аблаєв бере в тому участь, це свідчення того, що певних успіхів вони все ж таки досягли. І очевидно, що після цієї всієї підготовчої роботи можливо, я не буду тут припускати, точніше так, я припущу, але це аж ніяк не прогноз, що після святкування 5-ї, чи десь в межах святкування 5-ї річниці так званого возз'єднання, тобто анексії Криму Росією, будуть якісь там кроки здійснені до проведення якогось надзвичайного збору кримсько-татарського народу, які там зберуться. А де вони візьмуть кримських татарів? Як на вибори навезуть з цих узбеків, тобто така ганьба? Я не думаю, що справа дійде до узбеків, але факт залишається фактом. Якщо з 33 членів Меджлісу вдалося зманити на свій бік 6, то десь 100 кримських татар по всьому Криму вони не збирають. І ці 100 кримських татар дуже умовні. Я не думаю, що вони дійдуть до такої ганьби, щоб взяти 76, як було в 17-му році. 100 кримських татар по всьому Криму вони не збирають. І я думаю, що стільки чиновників, в принципі, і державних службовців є. Пане Сергію, і вони проведуть нарешті і покажуть, що до 5-ї річниці кримсько-татарський народ нарешті вирішив підтримати оцей курс Криму на Росію, і вуаля. А ви, хто там в Києві, то ми вас знати не знаємо. Слухайте, клоунаду ще ніхто не забороняв. Я хочу спитати вас, у грудні 17-го року перший Курултай, він же став початком цього модерну
кримсько-татарської нації. Він проголосив про створення Кримської Народної Республіки, сформував уряд, ухвалив Конституцію та затвердив державні символи. Але ще що було головним от в цьому Курултаї, в першому, мова йшла про багатонаціональний Крим, як сказав тоді Наман Челебіджихан, про як сад, в якому різні квіти, і кожна з них прекрасна. От сьогодні на цьому Курултаї був присутній архімандрит Клімент. Він сказав, що він приймає участь в Курултаях багато років. Що ще до окупації, і це дуже символічно, на мій погляд, що зараз Клімент, людина, яка фактично не визнала окупації, заборонив, не захотів переоформлювати Українську православну церкву Київського патріархату по окупантських законах, то фактично він такий символ українського спротиву. І от символ українського спротиву, Клімент на Курултаї кримськотатарського народу. От на ваш погляд, чи не означає це, що фактично ми зараз спостерігаємо в тому числі як один з наслідків російської окупації Криму і таке формування кримської української політичної нації? Ну, бачите, я все ж таки спочатку зауважу, що перший Курултай не проголосив, а задекларував намір створити Кримську Народну Республіку. І якраз цей намір не був реалізований, і це дуже важливо, і в тому числі з контексту не тільки історичного і сучасного, не був реалізований через московську більшовицьку агресію. Тобто більшовики, які, до речі, це ж треба розуміти, що всі ці більшовицькі провідники в Криму в 18-му році були латиші, були поляки, були росіяни, Ян Тарвацький, Антон Слуцький, Гавен. Інтернаціоналізм у всій його красі. Це не були місцеві кримчани, які там загорілися ідеєю світової революції. Це були професійні борці. Да? І вони, спираючись на загітованих солдатів і матросів Чорноморського флоту, зрештою, в кінці січня 18 року перемогли і українські, і кримсько-татарські, і російські демократичні сили, встановили в Криму свій лад і потім розгорнули терор. І це дуже важливо з контексту того, що відбувається сьогодні. Тобто кримсько-татарський народ на другому Курултаї проголосив намір добиватися державності на території Криму і поступово, дуже там обережно, домовляючись з українською владою, просував цей намір протягом 23 років, 24 років, досяг певної стабільності свого існування, і аж тут цей намір переривається грубою силою російським вторгненням, які мало того, що не визнають ніякої автономії для кримських татар в принципі, вони не визнають навіть існування самих національних органів. І тому, поглядаючи на ситуацію 17-го року і, скажімо, там 2018-го, можна зауважити і таку паралель, що на цій знаменитій фотографії, де здається, це було якраз відкриття 26 листопада або 9 грудня. Шкода, що в нас немає зараз цієї фотографії. Але хто знає її, то розуміє. На тлі Бахчисарайських воріт вистроїлася там група членів цього першого Курултаю. Там ми бачимо по центру і Намана Челебіджихана, ми бачимо там Шефіку Гаспринську, доньку Ізмаїла Гаспринського. І на передньому фоні ми бачимо такого слов'янина в військовій формі, в шинелі. Найвірогідніше це є представник делегації Української Центральної Ради, яка не захотіла мати справу з демократичним урядом в Росії в Сімферополі, так званою Радою народних представників, натомість визнала необхідним домовлятися з татарським національним урядом. І не тільки прислали телеграми, прислали і делегацію. І те, що член цієї делегації знаходиться в першому ряду цього фото, є надзвичайно важливим показовим. І дуже повчальним. У нас є зараз, я вибачаюся, у нас є синхрон, наші журналісти, їм вдалося поговорити з Мустафою Джемілєвим, лідером кримсько-татарського народу, який фактично відкривав конференцію Курултаю. І от давайте послухаємо, що сказав Мустафа Ага. Кворума вряд ли будет, потому что для полноценного Курултая нужно как минимум 160 делегатов. Но столько не смогут приехать. Но есть такая вещь. Многие делегаты, которые по известным обстоятельствам не смогли приехать, они сказали, что пусть здесь будут приняты решения, пусть будут они в виде проектов, а мы потом
под ними или подпишемся, или, по крайней мере, выскажем свою точку зрения. Поэтому любые решения, которые будут здесь приняты, а потом еще скреплены подписями тех делегатов, которые не смогли приехать, они могут считаться полноценными решениями Курултая. Но очень много наших делегатов возражает против этого, потому что это даст прецедент оккупантам тоже проводить такого рода с фальшивыми подписями и говорить, что это решение Курултая. Этот вопрос дискуссионный, мы, видимо, будем здесь дискутировать и примем наиболее оптимальное решение. Ну, ось ми послухали Мустафу Джемілєва, лідера кримськотатарського народу, і зараз повертаємося до дуже цікавої бесіди з нашим гостем Сергієм Граменко, українським істориком, журналістом і публіцистом. Пане Сергію, от в принципі Мустафа Ага, він сказав те саме, що тільки що говорили ви про те, що окупанти спробують провести щось подібне. І тут, якщо повертаючись до історичних паралелей, от першого Курултаю, де українські представники були на цьому Курултаї, тобто це таке певна така, ну, вже дипломатія. І тут ми бачили, що на відкритті, крім лідерів кримськотатарського народу, були в тому числі і представники українського уряду, і посли іноземних держав. І от тут в мене виникає питання. От одним з питань, ми ж розуміємо, на цьому Курултаї, це вже говорилося, буде питання автономії статусу народу, ця конференція має визначити позицію. На ваш погляд, яка має бути відповідь українського уряду на рішення конференції Курултаю? Ну, якби я був урядовцем, але як експерту я можу вам сказати, що, на жаль, на щастя або нейтрально до того ставлячись, наступного року ухвали про статус Криму не буде, тому що Україна вступає в турбулентну зону виборів, спочатку президентських, потім парламентських, і знайти 300 голосів для змін Конституції не вдасться за жодних обставин. І саме тому наступний рік, щоб він не став роком розчарування для українського уряду, парламенту, президента і тим більше для національного руху кримських татар, потрібно цей рік продуктивно присвятити переговорам з тими, хто переможе на президентських, а потім на парламентських виборах, для того, щоб в 2020 році нарешті приступити до реалізації цього плану. Тому що якщо зараз хтось пообіцяє, а потім не обереться, то тоді буде дискредитована сама ідея, і невчасно виступити це гірше, ніж зовсім не виступити. Саме тому я думаю, що з таких позицій і пропрезидентська сила, і інші зацікавлені не будуть вносити в парламент до виборів, а тим більше, що ми знаємо, що є фракції, які виступають проти кримськотатарської автономії в принципі. І зважаючи на те, який результат покажуть вони на виборах в кінці 2019 року, от тоді ми зможемо говорити про те, наскільки ця ідея буде реальна. Так, все ж таки, я хотіла би уточнити, на ваш погляд, це, на жаль, нейтрально чи на щастя? Те, що не буде визнано. Бачите, я досі не... І ніхто, насправді, з моїх друзів-експертів і знайомих, окрім членів робочої групи, ще не бачив остаточного тексту пропозицій, які мають бути подані до Верховної Ради. І саме тому визначитися поки неможливо. Теоретично будь-яке право кримських татар на самовизначення, воно є непохитним, і будь-яка його реалізація – це в плюс. Але треба розуміти, як я вже казав, що провал цієї ідеї в парламенті відкине нас назад. Як це було в 2008 році, коли Олесь Доній спробував повернути історичну топоніміку Криму, не підготувавши народних депутатів. Народні депутати провалили це рішення, і його вдалося дуже обмежено 2015-16 року якось там повернути до парламенту. Так само і тут. Якщо консенсусу немає, якщо повної готовності немає і народні депутати не будуть голосувати, то краще взагалі не вносити, ніж внести, програти і починати все знову. Ну що ж, ми прощаємося з нашим гостем Сергієм Граменко, українським істориком, журналістом, публіцистом. І зараз, після невеличкої паузи, в нас в студії з'явиться на зв'язку Олексій Гарань,
директор фонду демократичні ініціативи, політолог, український політолог, науковець. І я вітаю вас, пане Олексіє. Скажіть, будь ласка, от перше моє питання для вас. Добрий день. Які, на ваш погляд, яке ви бачите значення проведення Курултаю, першого в історії кримськотатарського народу, Курултаю саме в Києві на виїзді? От, на вашу думку, яке значення цієї події для України сьогодні? Ну, ви знаєте, я б сказав так, що з одного боку в Києві це на загальноукраїнському рівні, з іншого боку ми розуміємо, що це пов'язано з трагічними подіями, з неможливістю проведення Курултаю в Криму. Справжнього Курултаю, так, тому що якби навколо цього були різні ігри, і я маю на увазі з боку Росії, і звичайно Росія прагне розколоти кримсько-татарський рух. Отже, зараз постало не складне питання, але постало питання, чи можна продовжити повноваження депутатів Курултаю, і, очевидно, вимушена річ, що їх треба продовжувати, знову ж таки, тому що повноцінні вибори в Криму зараз не можна провести. Тому цей захід, безумовно, він є можливим, але ми завжди сподіваємося, що якомога скоріше вдасться провести справжній Курултай у звільненому Криму. От. Ну, цей теж справжній Курултай, але не на історичній батьківщині кримських татар. Роль Курултая взагалі, я думаю, дуже важлива в кримсько-татарському русі, тому що, знаєте, кримсько-татарський рух, він завжди був ненасильницьким рухом, і це я завжди намагаюся пояснити своїм міжнародним колегам, журналістам. І, до речі, зараз я перебуваю в Канаді, яка завжди займала принципову позицію щодо підтримки кримських татар. І, знаєте, на Заході іноді є стереотипи у тих, хто не підготовлений до цієї тематики, недостатньо ознайомлений, що оскільки йдеться про ісламський народ, мусульманський народ, то, очевидно, мають бути в цьому русі радикальні ісламісти. От, і я завжди наголошую на тому, що кримські татари, вони завжди відрізнялися якраз саме тим, що їхній рух опору, він завжди був ненасильницьким, і важлива дуже роль Курултаю в цьому. Тобто авторитет Курултаю є дуже великим серед кримських татар, і, звичайно, я переконаний, що цей авторитет, він залишиться непохитним. Скажіть, ще одне питання. На ваш погляд, ми тільки що розмовляли з Сергієм Граменко, українським істориком, і він зазначив, що, наприклад, ті 76 делегатів, які змогли виїхати з Криму і прийняти участь в цій конференції, що, в принципі, це майже стільки ж, скільки було, на першому Курултаї кримськотатарського народу 1917 року, який відбувся. І на думку Сергія Граменко, це важлива подія, принаймні тим, що окупантам завжди дуже хотілося те, що і ви зазначили, провести збори кримськотатарського народу і фактично отримати якусь легітимність окупації. І Курултай кримськотатарського народу жодного разу не збирався в окупованому Криму. А от в Україні, принаймні, 76 людей, але виїхала. От на ваш погляд, оця боротьба несамовита кримськотатарського народу, яка продовжується зараз вже на інституційному рівні, чи має бути якийсь поштовх, якийсь рух з боку України на зустріч намаганням кримськотатарського народу пручатися окупантам? І яким має бути оці дії від центральної влади? Ні, ну звичайно, має бути, і він є. І шкода, що українська влада за попередніх керівників недостатньо враховувала права кримських татар, або за часів Януковича вона взагалі про це забувала. І зараз ми якби мусимо розбудовувати ці стосунки
уже в той момент, коли Крим є окупованим. Тобто тут є очевидне запізнення і української влади, і велика частина відповідальності лежить на кримських політиках, так, які фактично посприяли тому, що Крим став окупованим, і вони проводили таку проросійську політику. Очевидно, що зараз Київ має дуже пильно ставитися до ситуації з правами людини в Криму, не тільки кримських татар, але кримських татар в тому числі як спільноти. І Київ це робить, так? Він робить це і на міжнародному рівні, багато робить українська дипломатія, але ми маємо переконувати наших міжнародних партнерів, що просто слів солідарності якби недостатньо, і там резолюція, яка голосується в Генеральній асамблеї ООН раз на рік, це дуже важливо, але цього недостатньо. Має бути постійний моніторинг ситуації в Криму, має бути допомога кримським татарам. І, безумовно, ми маємо враховувати бажання кримських татар мати автономію в Криму. І ми знаємо, от ваш попередник, він говорив про те, що планується внести зміни до української конституції, що це зараз якби більшість робочої групи погодилася з терміном «кримська автономія». Ну, побачимо, як це буде далі розвиватися. Ми маємо розуміти, що ці питання є, звичайно, вони є такими чутливими, в тому числі напередодні виборів. Вони важливі для кримських татар. В той же час ми маємо врахувати, що напередодні виборів проросійські сили вже в Україні, вони знову ж таки будуть продовжувати свою кампанію, спрямовану на те, щоб посварити українців і кримських татар, на те, щоб посварити українців між собою, і вони будуть вкидати тему, що, мовляв, ця кримська автономія це буде якась небезпечна річ. Ми маємо це пояснювати, в тому числі і українським громадянам. Зараз, згідно з нашими опитуваннями, про які ми говорили і в вашій студії, 50% українців сприймають ідею кримсько-татарської національної автономії в Криму, але на півдні думка українців лишається розколотою щодо цього. Тобто тут потрібна важлива, велика роз'яснювальна робота, і ця робота має, знаєте, вона має вестися спокійно, без надриву, без передвиборчого емоційного надриву. Тому насправді тут є ще велика роз'яснювальна робота попереду. Дякую, пане Олексію. Подякуємо нашому гостю Олексію Гараню, який включився до нас з Канади, українському політологу, науковцю, директору Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерева. І зараз ми повертаємося до студії. До нас приєдналася Юлія Тищенко, експерт Українського центру політичних досліджень і член, до речі, робочої групи у тієї конституційної комісії, фактично науковець, який приймав участь, в тому числі і в напрацюванні тих змін, про які сьогодні цілий день говорять наші гості в студії і делегати на конференції Курултаю. Доброго дня, пані Юлія. Добрий день, пані Ларисо. Сьогодні до вас в нас був Сергій Громенко, він висловив таку думку, що в цьому році ніяких змін проголосовано вже не буде, тому що це виборчий рік і тому що вже запізно. От на вашу думку, чи можливо ще все ж таки прийняти законопроекти про статус кримськотатарського народу, про внести зміни до Конституції, чи принаймні почати вносити зміни, проголосувати в першому читанні те, що ви напрацювали на робочій групі? Дякую насправді за запитання. Воно, скажімо, дві відповіді тут можуть бути. Мені здається, що з одного боку, звичайно, це буде дуже складно, тобто провести відповідні зміни з огляду на
виборчий рік, з огляду на, мені здається, все ж таки відсутність, попри там різну риторику консолідованої політики і позиції української влади стосовно цих конституційних змін щодо кримської автономії. Але мені здається, що при наявності політичної волі це абсолютно можливо. Тим більше сьогодні доволі, скажімо, символічно відбувається нарада там з питань децентралізації. Зараз я вірно не виговорю, як точно це все, такий великий всеукраїнський захід. І мені здається, що на ньому лунають насправді пропозиції, зокрема до конституційних змін для того, щоб зробити децентралізацію незворотньою. Це 9 стаття Конституції, власне, про це говорить і уряд, і президент. Тобто якщо, скажімо, ці речі поєднати, я не бачу тут якихось особливих проблем. Тобто, а наявність політичної волі, б, звичайно, це певна процедура. Процедура яка? От тут пан Громенко абсолютно справедливо говорив, що ніхто не бачив цих напрацьованих змін, окрім членів конституційних комісій, хоча вони, в принципі, озвучувались, принаймні, ці основні засади 134 статті, що джерелом автономії є право кримськотатарського народу на самовизначення в Україні. Це перший момент. Другий момент, розумієте, а ми не можемо зараз точно сказати, бо не було засідання, власне, конституційної комісії, яка може, в принципі, внести якісь свої зміни в цей розділ. Це перший момент. Другий момент, тут говорилося, що назва Кримська автономія, розумієте, там все робочі назви. Чому? Тому що були і кримсько-татарська автономія, і кримська автономія, там і були варіації на тему словосполучень Кримський півострів. Тобто, остаточно сьогодні, тобто є багато робочих версій. І, звичайно, тут і на конституційній комісії лежить в тому числі величезна відповідальність. Ми повернемося до цієї теми, обговоримо її докладніше, а з нами зараз на зв'язку Віктор Пономарьов, наш кореспондент, який в кулуарах, при тому, що все ж таки засідання триває за закритими, зачиненими дверима, але все ж таки наші журналісти працюють в кулуарах, тому, можливо, в них є якась інформація. Доброго дня, пане Вікторе. Чи є якісь новини? Чи чуєте ви щось про те, що відбувається за зачиненими дверима? Власне, Ларисо, буквально 10 хвилин тому розпочався обідня перерва. Делегати вийшли із залу, де тривало, починаючи з 13-ї години, закрите засідання. Ми встигли поспілкуватися з деякими делегатами. Зараз під час першої частини обговорювали одне питання – це як Меджліс та Курултай можуть працювати, власне, в умовах окупації, як їм проводити свою роботу, в тому числі і з мешканцями, які живуть на окупованому півострові, як можна активніше з людьми, які живуть на тимчасово окупованій території, власне, працювати та говорити. Також о 15-й годині планується продовження закритої конференції і очікується, що також будуть розглядати, зокрема, питання щодо оголошення тих делегатів Курултаю, які так чи інакше співпрацювали або співпрацюють з окупаційною владою, назвати їх імена і, зокрема, про те, що вони вже не будуть бути уповноваженими представниками Курултаю, кримськотатарського народу. А також одне з питань – це ті делегати, які вже наразі є обраними на останньому з'їзді Курултаю у 2014 році, вони будуть виконувати свою роботу до того моменту, коли настане можливість обрати новий склад Курултаю повноцінно. І також сьогодні ще мають ухвалити звернення до президента України з вимогою про ухвалення рішення щодо надання національно-територіальної автономії для кримсько-татарського народу. Ось це основні такі питання, які розглядаються. Як нам повідомив Ахтем Чийгоз, після перерви також продовжують обговорювати питання про те, як працювати Меджлісу та Курултаю в умовах окупації. Студія. Дякую. Подякуємо пану Віктору Пономарьову, нашому кореспонденту, який
ретельно досліджує те, що відбувається за зачиненими дверима, і оперативно дає нам інформацію. Ми повертаємося до нашої гості Юлії Тищенко, експерта Інституту політичних досліджень. І, пані Юлі, от ми вже почули, що перше, в принципі, питання, яке стояло на порядку денному, про те, щоб подовжити повноваження Курултаю через неможливість обрати новий парламент, новий представницький орган кримсько-татарського народу, воно вже майже вирішено. І ми почули про те, що планується розробити звернення до президента стосовно Конституційної комісії. До включення пана Віктора ми говорили з вами про те, що, в принципі, робоча група напрацювала те, що вона мала напрацювати. Далі питання за Конституційною комісією. Вона збиралася хоч раз? Ну, на початку вона збиралась, потім працювала робоча Але ж вони група. зібралися для того, щоб передати роботу в Якось робочу так, да. групу. А після цього коли? Ну, мені невідомо, принаймні, про Скажіть, це. будь ласка, Можливо, я щось від кого це пропустила. залежить? От хто? Ну, очевидно, від членів Конституційної комісії, від керівництва Конституційної комісії, ще раз повторюю, від президента. Ну, політичної волі. Там же не тільки, ну, звичайно, президент, але є і уряд, до речі, та, там той же, приміром, пан Гройсман. Ще тоді він, здається, коли це створювалось, був ще в парламенті навіть. Да? Тобто, ну, там, я думаю, що різні чинники можуть бути, насправді. А стосовно того, про що ви говорили спочатку, ну, така заява, да, дійсно є про продовження, пролонгацію терміну виконання своїх обов'язків делегатів 6-го Курултаю, який було обрано ще тоді, ну, наприкінці 13-го року. Єдине, до речі, Курултай же сесія збиралась і вже в період окупації, але так. Тоді ще не було, це було, якщо я не помиляюсь, 29 березня 14-го року. І там були передані повноваження Меджлісу зібрати наступний Курултай. Але не було, скажімо, тоді ще тої російської офіційної політики, да, щодо до заборони Меджлісу, да, і системи Курултаю. Тобто ще тільки вже було абсолютно зрозуміло, до чого все йде, да, але не було такої вже прямо приголошеного юридичного протистояння. Це ж дуже показово, що коли почалася окупація, з самого початку, ще невідомо, що буде. Кримсько-татарський народ, лідери Меджлісу виступають з заявою, що ні, не визнаємо, на референдум не йдемо ні в якому вигляді. Так, звичайно, вже... Далі ми бачимо, що збирається сесія Курултаю, яка для того, щоб запобігти, хоча ніхто не знає, що буде, чи ніхто не передбачав, що дозволять собі просто депортувати лідерів, дозволять собі посадити... Буквально через кілька місяців. Так, да, але при цьому збирається цей Курултай, який приймає рішення, що зібрати наступну сесію Курултаю може тільки Меджліс. Тобто фактично встановлюються запобіжники, щоб не допустити можливості, не дати можливості окупантам підмінити собою, створити оці штучні підконтрольні окупанту органи самоврядування. Тобто така позиція, вона ж багато про що говорить, така робота на випередження. Ні, ну зрозуміло, і це з самого початку було зрозуміло насправді, до чого воно йде, і з великим рахунком, ну, російська сторона все ж таки активно намагається, от як на мене, експлуатувати, скажімо, тему кримсько-татарського руху, створюючи і підтримуючи різні, значить, квазі такі утворення. Да? Є рух Крим, який, в принципі, для картинки він, ну, скажімо, може там бути використаним російським телебаченням. Одне, друге, він може, значить, там, ну, діяльність подібних інституцій може бути там продемонстрована міжнародним структурам. От бачите, як в нас тут все добре. Значить, хоча зрозуміло, що це квазіструктури, які абсолютно не мають тої легітимності, яку має Курултай Меджліс, як представницькі органи. Да? Ви обрані фактично по всьому Криму по вільній процедурі, як це відбувалося тоді з 6-м Курултаєм. Один момент. Другий момент. Росія дуже активно сьогодні, вона навіть лексику використовує відповідно. Да? От був нещодавно з'їзд кримських мусульман. Да? Він також був обізваний Курултай, значить, Курултай мусульман. Там система представництва взагалі була, ну, незрозумілою. Просто зібрали тих, хто сьогодні співпрацює з кримським муфтіятом, власне.
Потім навіть риторика повернення майна кримсько-татарському народу, хоча це фактично відбирання майна у фонду Забрала Крим. Меджліса майно, щоб передати. Так, да, тобто все це дещо анекдотично, але ця лексика також знаєте, повне дежавю, коли ти дивишся на певні фото, значить, цих зібрань. Російською стороною дуже активно використовується. Мені здається, що для таких квазі речей в них вже картинок достатньо. Але якщо ви будете говорити з кримськими татарами в Криму, люди абсолютно ідентифікують, вони розуміють, що є, скажімо, представницьким органом, а що їм не є. Тобто, що таким не може вважатись. І все ж таки ми знаємо, що одною з частин цього, крім тиску, крім бутафорії, створеної окупантами, є ще пропаганда, спрямована на кримських татарів, мовляв, лідери поїхали собі в Києві, абсолютно. живуть прекрасно, хлопці тут сидять по тюрмах. І що вам Україна дала? Оце постійно проговорюється. Звичайно. І от тут питання, чому тут немає роботи на випередження, немає розуміння, що насправді ті представники кримсько-татарського народу, голови Меджлісу, які їздять по всіх міжнародних майданчиках, і фактично вони є провідниками отого українського кримського дискурсу, де ми говоримо про окупацію, порушенню прав людини, про репресії в Криму. Тобто все, що зараз світ знає про Крим, сформовано фактично завдяки дискурсу, в тому числі і представників кримсько-татарського народу, де вони дуже чіткі і послідовні. І, в принципі, якщо не будуть прийняті оці політичні рішення про визнання статусу народу, про визнання Криму, кримської автономії як батьківщини кримсько-татарського народу, це може призвести до того, що люди в Криму просто здадуться і вони подумають, а навіщо нам взагалі підтримувати цих лідерів, навіщо нам боротися за країну, яка, в принципі, ігнорує наші права? Власне, те, про що ви говорите, ми вже давно з вами, скажімо, обговорювали ці всі сюжети. Чому немає більш активних дій? Я думаю, що немає до кінця усвідомлення, власне, глибини цієї проблеми, тих викликів сьогодні, які несе окупація. І, в принципі, це, можливо, ще свідчення, і демонстрація, власне, того, що у нас же по багатьох, не тільки питання Криму, по багатьох політиках на упередження немає, чи бракує, я б так сказала, якихось більш-менш чітких артикульованих кроків. Тому ми маємо, власне, ту ситуацію, яку маємо, і мені здається, що ви робите абсолютно корисну справу. Чому? Тому що ви нагадуєте весь час, що, приміром, ті більше 70-76 делегатів, які сьогодні приїхали, власне, як на мене, ці люди, фактично, вони герої, власне, тому що виїхати з Криму, потім туди заїхати, а потім ще і жити, власне, 76 людей. Це тільки членів Курултаю, а ще звичайно, тих, хто приїхав на конференцію, в тому числі з окупованого Криму. Я не кажу зараз навіть про члени Курултаю, тобто, які організація, приналежність до цієї організації в Росії вважається злочином. Тобто потенційно, не хочу ніколи лякати, але у нас можуть бути дуже негативні сценарії після всього, після цієї конференції. Тобто тут треба проявити мужність. І мені здається, що нашим і політикам, і чиновникам варто ці речі усвідомлювати і, скажімо, розуміти, що підтримка позиції цих людей, підтримка політики по відношенню до цих активних людей, які не бояться, власне, це і є підтримка українського Криму, це і є підтримка якраз тих речей, про які дуже багато говориться, потреба деокупації, міжнародні зусилля, невизнання санкцій і так далі, і так далі. Тобто це якраз було б і унаочненням дій України. Мені здається, що усвідомлення цієї проблеми, що недостатньо тільки говорити, власне, що Крим – це Україна. Тобто бігборди – це прекрасно, але тільки їх недостатньо на 5-му році. Ще потрібні ще щось. Тобто
Потрібна робота, от так Дасть треба Бог, да, щоб говорити. таке усвідомлення все ж таки прийшло. Дякую. І політична відповідальність, і політичне лідерство тут також проявилося. Дякую. От золоті Прошу. слова. Подякуємо нашій гості Юлії Тищенко, аналітику Українського незалежного центру політичних досліджень. І зараз ми підемо на невеличку перерву, але наші журналісти і кореспонденти продовжують спостерігати за тим, що відбувається в кулуарах конференції Курултаю кримськотатарського народу. І мені хотілося б ще раз нагадати, вже підсумовуючи оцей наш блок спецпроекту, присвяченого конференції, про те, що нам сказав пан Олексій Гарань, про те, що згідно досліджень, які провів Центр демократичні ініціативи, більше половини українців підтримують ідею кримсько-татарської автономії. Її підтримують такі очільники українського національного спротиву, як архієпископ Клімент, людина, яка захищала в тому числі і Сенцова, їздила до нього. Тобто це фактично взірець нашого українського спротиву. Ми бачимо, як підтримав цю ідею Тарас Чорновол, Петро Григоренко. Тобто, в принципі, от мені цікаво просто, коли політики говорять, що вони сумніваються, бо перед виборами вони дуже бояться, як на це подивляться виборці, а чи є підтримка. Слухайте, а яка вам потрібна підтримка? За 50% людей, українських громадян, підтримують. Що ви хочете бачити тут біля Верховної Ради? Майдан, який збере український народ, щоб кримськотатарський народ нарешті отримав свою батьківщину. Тому я дуже закликаю прислухатися до слів Юлії Тищенко про те, що крім слів має бути ще політична відповідальність. Ну що ж, ми йдемо на перерву. Не перемикайтеся, ми повернемося до вас о 19:30 після випуску новин і продовжимо з експертами в студії обговорювати те, що відбувається на конференції Курултаю кримськотатарського народу. Не перемикайтеся, з вами в студії була Лариса Волошина.